Сьогодні в програмі. Незважаючи на заборони, на старому цвинтарі – нові поховання. Реабілітація учасників АТО – 20 місць у лікарні в Соснівці. Лікар зв'язується з поліклініки, каже, що направляє такого-то хворого, і практично на наступний день місце для нього готове. Львів – літературне місто. Які заходи відбудуться? На годиннику 20:30 час підсумовувати події дня, що минає. Вітаю. Платити доведеться більше. Виконком міської ради затвердив нові тарифи на послуги з утримання будинків та прибудинкових територій. Спричинене це збільшення мінімальної зарплати та цін на матеріальні ресурси. Що з цього приводу думають львів'яни? Далі Ольга Матейчук. Газ, вода та світло здорожчали. На черзі збільшення оплати за послуги ЖЕКів. І якщо тарифи на компослуги затверджуються на державному рівні, то послуги утримання будинків та прилеглих територій здійснюються на місцевому рівні. Тож вже з квітня львів'янам доведеться платити більше. В середньому від 10 до 12%. У грошовому еквіваленті це від 7 до 29 копійок за квадратний метр, залежно від району. Та львів'яни вважають підвищення недоречним. У зв'язку з низькою зарплатою та пенсією кожна копійка в знаки. Тим паче вже з липня ЖЕКи ліквідують. Я не розумію взагалі, як можна піднімати, а літом вже ОСББ будуть. Тобто я бачу якісь взагалі нелогічні дії. Дуже не здало, тому що зараз на такі зарплати, які в нас є, практично неможливо нормально прожити. Ще як підніму зараз зарплату, не піднімаючи державної зарплати, пенсії, то... Пенсії дуже маленькі, люди непроможні платити все більше і більше. Востаннє переглядали тарифи торік у липні. Нинішнє підвищення спричинено зростанням мінімальної зарплатні та збільшенням цін на матеріали і енергоносії, кажуть посадовці. Це гроші йде на утримання наших ЛКП, а саме виплата заробітної плати двірникам, працівникам, які проводять ремонтні роботи і купівля матеріалів. Почали ми, власне, з департаментом економіки вивчати питання можливості щодо коригування. І реально виходили цифри не найкращі. Виходило, що можна було і дивитися, і піднімати і на добрих 50 копійок, і до гривні навіть можна було піднімати. Рішення виконкому набуде чинності з 1 квітня, а платіжки із новими цінами львів'яни отримують вже в травні. Ольга Матейчик, Назар Петуляк та Зиновій Чопойдало. Новини. Оптимізація в лікуванні. Міністерство охорони здоров'я доручило регіонам почати зменшення кількості ліжкомісць у лікарнях. Таким чином, Кабінет міністрів урізав кількість ліжок із 80 до 60 на 10 тисяч населення. В області має поменшити лікарняних місць на кілька тисяч. Звісно, зменшить і штат медичного персоналу. Докладніше Ірина Качмарик. Це обласна інфекційна лікарня Львівщини. Тут 8 відділень та 410 ліжок. Згідно із розрахунками, кількість місць має зменшитись майже на третину – на 29%. Така новація є досить відчутною для лікарні. Наша лікарня, вона є завжди непередбачуваною, тому що в нас надається допомога, наприклад, літом є багато спалахів гострої кишкової хвороби. Надавалась медична допомога з близько 17 спалахів інфекційних хвороб, оптимізувавши кількість ліжок в сторону зменшення, це відповідно і потягне за собою відповідні зміни в штатному розписі. Коли минулого року в області забрали 800 ліжок із 22 тисяч, то вже вважали, що багато, зізнаються в обласному департаменті охорони здоров'я. Тепер ж потрібно зменшити майже на 7 тисяч. Якщо це брати по мережі, це є Дрогобич, Дрогобицький район, Самбір, Самбірський район. Непроста ситуація і в Сокальському районі. Воно стосується практично всіх, крім, можливо, кількох районів, такі там як Пустомитівський, Миколаївський, Городоцький. Скоротять місця і у Львові орієнтовно на 150-170 ліжок. Яким чином, скільки та де, наразі невідомо. Це погано, тому що якщо скорочують кількість місць лікарні, скорочують лікарів. Тобто лікарі втрачають роботу, а і так з медиків є досить велика халепа з роботою. Дуже важко їм влаштуватися, тому що зарплата мала, і все залежить від кількості місць лікарні. Тим більше це інфекційна, вона обласна і
немає сенсу скорочувати. Як студент медичного університету ще хочу сказати, що в нас же ж переважно левова частина в університеті державники, відповідно, і держава їх має забезпечувати працевлаштуванням. А відповідно, немає ліжкомісць, немає медичного персоналу, ні середнього, ні цього. З урізанням кількості місць у стаціонарах, ймовірно, відбудеться і скорочення медичного персоналу. Усі зміни мають відбутися до кінця цього року. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв, новини. На заборони не зважають. Кладовище, що розташоване поблизу парку Знесіння, давно закрите. Однак там і досі хоронять померлих. Цвинтар закрили ще за Польщі, тож ані хоронити, ані підзахоронювати людей сьогодні там не можна. Але не зважаючи на табу, на цвинтарі все ж є нові поховання останніх років. Чому? З'ясовувала Оля Тимоляк. На цвинтарі і далі хоронять померлих, на заборони не зважають, розповідають працівники парку Знесіння. Люди ж аргументують свої дії тим, що хочуть похоронити рідних біля вже похованих на цьому кладовищі родичів. Оскільки цвинтар не має огорожі, свіжі захоронення перетинають всі межі. На схилах того ярку невеликого, в якому є цвинтар, вже починаються поховання по тих самих схилах. Я просто побоююся, щоб це часом не вилилося в те, що люди забувши взагалі за всякі ліміти, що люди почнуть ховати далі і далі. У комунальному підприємстві обрядових послуг твердять, поховання на закритих цвинтарях – проблема не лише кладовища, що поблизу парку Знесіння. Нарешті львівських кладовищ теж хоронять людей, незважаючи на заборони. Ми сваримося з людьми, пояснюємо і священникам, і людям, що це робити не можна. Це все робиться самовільно. В місті Львові є три кладовища, які працюють на сьогоднішній день, де дозволені під поховання. Це Голосіївське кладовище, Сихівське кладовище і Янівське частково. Історики ж кажуть, кладовище, що сьогодні поблизу міського парку, з'явилось тут ще у 15 столітті, як і село Знесіння. Це був сільський цвинтар, однак коли 1920 року село приєднали до Львова, кладовище закрили. Вже тоді, твердять історики, хоронити померлих на ньому не можна було. Теоретично там не мали б ховати людей взагалі у 20 столітті після приєднання цих населених пунктів до Львова. Те, що люди робили це без дозволу, ну це, звичайно, була проблема тих людей, однак те, що це відбувається зараз, це є проблема вже наша. Якщо на цвинтарі поблизу парку Знесіння і далі хоронитимуть людей, зелена зона у місті все більше зменшуватиметься, а могили будуть щоразу ближче до житла. Додам, згідно з нормами, відстань від місця поховань до помешкань має становити 300 метрів. Ольга Тимоляк, Сергій Медведєв, новини. Львів не надто пристосований для маломобільних груп людей. За статистикою, сотні державних структур міста, лише 8 пристосовано для відвідування людини з інвалідністю. Потрапити в решту закладів люди у візках не зможуть не те, що самостійно, а з допомогою волонтерів. Аби привернути увагу до вічної проблеми, у Львові зібралися громадські організації, чиновники та депутатський корпус. Наразі найактуальніше питання – це користування громадським транспортом та облаштування пандусів у житлових будинках. Адже згідно з законодавством, люди з обмеженими можливостями мають отримати освіту, працювати і користуватися соціальними благами на рівні з іншими. Про реабілітацію учасників АТО, збірку творів Ігоря Білозіра і, звично, новини спорту. Це і не тільки, вже за мить не перемикайте, аби не пропустити. Львівська обласна лікарня відновного лікування номер 3, що у Соснівці, надає допомогу учасникам АТО, які потребують фізичної реабілітації та психологічної допомоги. Для цього з початку лютого цього року в медичному закладі виділили 20 ліжкомісць. Госпіталізують військових з направленнями лікаря або ж військкомату. Більше Ірина Конанець. Його демобілізували ще минулого жовтня. Однак визнає, досі не зумів емоційно відійти від війни. Тому звернувся до фахівців. Окрім того, чоловіка турбує нога, яку травмував під час бойових дій. Направлений був до лікаря, хірурга, який мене подивився, потім сюди направив, сказав так і так, як учасника АТО. Натомість Володимир вже скоро буде вдома. Він також демобілізований. До лікарні звернувся через проблеми органів дихання. Зараз, каже, почуває себе набагато краще. Зранку починаєш проходити процедури. Приходиш на фізкультуру, потім приходиш собі грітися. Ну, що
для того, з чим ти звертаєшся, все тобі виписують. Більшість пацієнтів цієї соснівської лікарні – це шахтарі. Відтак, спеціалізація медзакладу – це захворювання органів дихання та опорно-рухового апарату. За потреби з пацієнту працює реабілітолог, або ж йому приписують фізіотерапевтичні процедури, бальнеологію та спелеотерапію. Наш відділ профпатологічний в основному займається лікуванням пацієнтів з легеневою патологією. Тобто це є силікози, хронічні бронхіти, пневмоконіози. Ну і в тому числі в нас є ще неврологічне відділення. Для учасників АТО в лікарні виділили 20 ліжок. Їх перебування у медзакладі фінансують коштом власного бюджету. З собою ж потрібно мати паспорт та посвідчення учасника АТО. Це не значить, що після обіду прийшов хтось і вже його положить. Ліжко не буває пусте. І тому попередній лікар зв'язується з поліклініки, каже, що направляє такого-то хворого, і практично на наступний день місце для нього готове. За 2 місяці роботи в третю львівську лікарню відновного лікування звернулось 20 учасників антитерористичної операції. Ірина Кононець, Анатолій Лопаченко. Новини. Тим часом за минулу добу внаслідок бойових дій на сході України загиблих серед українських військовослужбовців немає. 3 бійців було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. За його словами, військові були поранені внаслідок підриву БМП-2 на фугасі. Загалом по всьому фронту тривають бойові дії низької інтенсивності, здебільшого у другій половині доби. Всього за минулу добу на Донецькому напрямку зафіксовано 21 ворожий обстріл. На Маріупольському напрямку за минулу добу відбулося 6 ворожих обстрілів і 1 бойове зіткнення. Ігор Білозір – пісні. Збірку пісень відомого виконавця із такою назвою презентували сьогодні у Львівській музичній академії імені Лисенка. У збірці вміщено понад 60 музичних творів видатного композитора. Упорядники твердять, збиратимуть пісні Ігоря Білозіра і далі, бо їх ще чимало. Наразі тираж збірки становить 2000 примірників. Це є основа для того, щоб мати можливість творити себе, не переспівувати когось, а творити себе. Для молодих виконавців це завжди просто безцінний досвід. Він же ж не тільки вокально писав музику, тобто пісні, він писав багато дуже інструментальної музики, він писав музику до спектаклів, які виконував театр імені Марії Зеньковецької, театр юного глядача. Ігор Білозір писав музику до кінофільмів. Я переглянув фонди бібліотеки, зауважив, що крім 2 творів «Ласкаво просимо» і «Батьківське жито», інших нот практично немає. Власне, це і спонукало те, що є доступний аудіоматеріал, є доступний текстовий матеріал, але немає нот видрукованих. І половина збірки завдяки старанням і такій копіткій праці поета Богдана Стельмаха була збережена, а другу половину мені доводилось просто розшифровувати із магнітних записів. Літературне місто. Такого статусу набув Львів торік. І це вперше ЮНЕСКО присвоїло таке звання українському місту. Однак титул не передбачає фінансування, тому всі витрати, промоції та інфраструктурних моментів лягає на плечі місцевих органів влади. У ратуші прийняли програму «Львів – місто літератури» і виділили на це майже 3 мільйони. Додатково із бюджету розвитку надали гроші на ремонт дитячих та дорослих бібліотек, заміну вікон та закупівлю книжок. Окрім фінансових моментів, у місті впродовж 4 років передбачається реалізація низки проєктів. Серед них є створення першої міської премії для авторів, промоція видавничої та перекладацької справи. А найголовніше – це популяризація читання серед дітей. У бібліотеках запускають програму «Ростуй, розвиваюся». Вона передбачає залучення до читання найменших діток від 2 до 5 років. Окрім того, запровадять навчання для бібліотекарів у напрямку проектного менеджменту, стратегування та пошуку грантів. Є кошти виділені на придбання книг і періодики, зокрема цього року. Найбільше за всі роки – це 700 тисяч гривень. А наші публічні бібліотеки, доросла і дитяча системи, а відповідно до тендерів, тому що це сума тендерна, тобто будуть влітку проведені тендери відповідно до закону про держзакупівлі, ну, закуплять ці книги, і маємо сподівання, що це буде, ну, справді якісна закупівля, і це буде той обсяг, який
а суттєво поповнить фонди наших бібліотек. Наш контингент наших читачів – це 6-14 років. Але останні роки ми дуже прицільно працюємо з такою віковою групою, як 2-5 рочків дітей. Ми зрозуміли, що ця категорія не охоплена залученням дітей до читання, що тут є пробіли і певні є лакуни і в роботі з молодими батьками. І вже от спочатку ми почали з програми «Малюк в бібліотеці», «Від колиски до книжки». І сьогодні ми от започатковуємо програму «Росту і розвиваюсь». І ще до теми книжок. Тортури над українською мовою у Львові презентували унікальне документальне видання, над яким науковці працювали майже 10 років. Українська ідентичність і мовне питання в Російській імперії. Спроба державного регулювання. Таку книгу уже мають змогу придбати львів'яни. Також на полицях книгарень з'явиться інша презентована книга про Першу світову війну. Над цією книгою працювали роками. Її автори практично жили у архівах. У збірнику публікуються понад 230 документів державних органів та установ Російської імперії, які реагували на прояви українського руху у різних сферах. Усі як один свідчать – українську мову Москва забороняла. Видання починається документами від 1847 року і закінчується документами 1914 року. На цей період якраз припадає гоніння на українську інтелігенцію у зв'язку із Кирило-Мефодіївським національно-визвольним рухом, із спробою створити таку оазу українського і слов'янського духу, до чого були причетні Тарас Шевченко, до чого був причетний Пантелеймон Куліш, Василь Білозерський і інші наші провідники. Переліки рукописів, заборонених до друку, а також творів. Більшість документів публікуються вперше, як і двотомник матеріалів про Першу світову війну. Зустріч із авторами збірника у Львові відбулася у межах проекту «Від книги до мети». Це освітній захід для популяризації українського слова та видавничої справи. Українська карта в Першій світовій війні. Наскільки від України тоді залежав розподіл світу? І яку роль в цьому всьому виконувала Україна? Як ці події Першої світової війни можна екстраполювати на теперішню нашу ситуацію? Коли в теперішній ситуації навіть війну не здатні назвати війною. Ми прогресуємо чи ми регресуємо? Українці були колись мілітарною силою? Чи є українці тепер мілітарною силою? Про це все свідчить документальна база тих матеріалів, які збирали вчені понад 10 років. Книги розраховані на науковців, викладачів, студентів та усіх, хто цікавиться питаннями історії та лінгвоциду української мови. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв, новини. І у нас все на сьогодні. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Більше читайте на нашому інтернет-порталі львів.тв. Далі не перемикайте, що новини спорту, тепла вам і пам'ятайте, мрії мають здатність здійснюватись. Тож не переставайте мріяти. Дякую, що з нами. До зустрічі. В ефірі новини спорту. Вітаю вас. Львів'янка Катерина Крива – друга. У Роттердамі завершився міжнародний турнір з карате. У складі української делегації виступали семеро вихованців львівської школи карате. Для наших спортсменів це був останній етап з відбору у національну збірну команду для участі у чемпіонаті Європи. Найуспішніше серед наших каратистів виступала Катерина Крива, яка здобула срібло. Відтак, це дає всі шанси на входження львів'янки до основного складу нашої збірної команди України для участі у чемпіонаті Старого континенту. Ігри патріотів у попитів школярів. Змагання під таким девізом відбулися у міжрегіональному вищому професійному училищі автомобільного транспорту та будівництва. У фінальному турнірі змагалися команди переможців відбіркових етапів. Подробиці у сюжеті Василя Тріски. Навчальний заклад вже давно славиться своїми спортивними традиціями. Вихованці училища ставали переможцями та призерами не лише обласних та всеукраїнських змагань, а й міжнародних турнірів. Керівництво закладу не шкодує коштів на придбання спортивного інвентаря, розвиваючи багато секцій та гуртків. В нашому навчальному закладі навчається понад 600 учнів. І завжди поряд з тим, що ми ведемо підготовку, професійну підготовку, ми хочемо, щоб вони стали хорошими фахівцями, але дуже багато уваги приділяємо фізичному розвитку, здоровому розвитку особистості. Тому в нас працює наступні гуртки спортивні. Це гурток настільного тенісу, гурток з футболу, гурток з волейболу, баскетболу, легкої атлетики.
Три збірні команди навчального закладу змагалися між собою в штафетах з м'ячами, силових вправах, комбінованій естафеті, що включають елементи гімнастики тощо. У паузах між змаганнями показові виступи демонстрували гімнастки зі Здюшор Олімп Л та акробати з ДСШ 5. Ідея проведення цього спортивного свята Ігри патріотів у нас виникла вже давно. І ми хочемо його впровадити, щоб воно проводилося кожного року систематично. Звичайно, учні нас підтримали. На нашу думку, свято нам вдалося. І хотілося б його проводити кожного року. Школярі зі задоволенням долали кожен етап, незважаючи на його складності. Краща команда отримала золоті медалі переможців. Ці змагання дуже цікаві. Я би хотів чим частіше їх проводити. Реально вони, як сказати, розвивають молодь між нами, так щоб більше змагань було кожного року, навіть 2-3 рази на рік, щоб було ці змагання. Окрім медалей, призери отримали грамоти, кубки та м'ячі. У збірній України двоє львів'ян. Представники енергії Сергій Коваль та Михайло Грицина разом із національною командою вирушили до Словаччини. Вчора підопічні Олександра Косенка провели тренування на паркеті місцевої арени. А вже у ці хвилини триває перший стиковий матч за право поїхати у Колумбію на чемпіонат світу 2016 року між збірною України та господарями турніру Словаччиною. Про результати цієї гри дізнавайтесь уже завтра у нашому випуску. І це все на сьогодні. Підтримуйте наших спортсменів та слідкуйте за спортивним життям Львівщини разом із нами. Я ж з вами прощаюся до завтра.